Нормально. У, в спортзал бежит. Давайте, давайте, быстрее, пошли. Да, сильно не напрягайтеся, время вже пішло, так що працюємо. Носочки натягнуті, ручки за голову, лопаточки підняли. І старт. 30 секунд, пресик, скручування. Умнічки, Шорочка, норечки вище підніми. Красавчики, время, упали, розслабилися. Ну, оце ми зараз знаходимося, бабушкина хата. Оце ми розваляли і построїли тут спортзал. Тренажери всі самодільні. Тобто нічого купленого немає, тому що це не дуже космічне, і все самі зробили з дітками. І на носочки, як Шурік. Хорошо, Льоша, Ваня на носочки, красавчики, умнічки, замечательно. Не знаю, де в нас права ручка, де права ножка, чи що. Умнічки, прекрасненько, времячко. От так і стоїмо. О, пресик напрягся. Фу. Красапулечки. Да? От так. У мене, наприклад, ще 36 дітей, да, я дуже щасливий, що вони в мене забрані з вулиці. Вони тут знаходяться. Оце новий спортзал. Часа на три. Хорошо. Хорошо, до мене тоді сразу заїдеш. Хорошо, буду все. Їхати. Давай, ага. Мені резину треба, тобто пол. Якщо я зробив би пол, уже, я б вже зайшов би в спортзал. А денег не хватило трошки. Якщо я зараз дзвоню якомусь спонсору, вони телефони не беруть. А тут якраз відпускні прийшли. Возьмемо це мента. Цемента 10 мішков. Буває по житті, чоловік хоче чим-то займатися, а йому щось мішає. Мені хотілося бути учителем фізкультури. Я в інститут фізвоспитання поступав 5 разів. Ну от не сложилося. Потім нові закони, це ж вийшли. Є образування, ти будеш працювати, нема образування. Все. Чуть помедленніше, коні, чуть помедленніше. Ванька. Здрасте, Сережка. Здрасте, Санечка. Прийшли допомагати? Да. Все, работаємо. Вигружаємо. Що чоловіку треба? Сидіть, копить деньги. Ну, я смисла в цьому не бачу. І кожну копеечку влажимо сюди. Зараз родителі відкликнулися, хорошо допомагають. Нам, як завжди, каже Леонідович, ви зробите для себе, не для мене. І ми собі в голову вбили, що це будемо для себе робити. А тренер буде нам допомагати. Проходимо. Ти там засипив край. Оп, встали. Оп, опустили. Приєженька. Це Женька. Зараз Анька прийде. Віка буде? Женька, у спортзал. Бо мені ж треба піти зараз у баньку дровішок підкинути. Так, голопуздих нету? Ну, все. Що ви все? Ось, нам ще один підход і все. Акуратненько, полотенцем замотайтеся. Ще один підходик? Так. Температурка. Як... Ну, хорошо.
Вадька, ти тут? Принеси полотенце, кажу. Нормально. Нам полотенце принести надо. Полотенце принести. Ну ладно, все, сидіть там. Сейчас попаритеся і в спортзал зайдете, поняли? Окей, давайте. Я з них взагалі, особливо це з малишнят, поняв, це сімілетки. Ну, це ж поприводили, то самі поприходили, то родителі, оце ж прийшов. Ну, да. Сидить, я кажу, ти чого прийшов? А він такий, я хочу тренуватися, оце тут самий такий вредний є. Ну, він зроблений красиво. Ну, природа його зробила правильним. Тобто, в нього все включення, там йдуть ручки, ножки, присідає, оце все. Я за нього захватився, все він. На нашій помост. Отам. І протяжечка. Красавчик. Умничка. І ще один разочок і все. Держимо. Розгончичок і розкрилася. Прекрасненько. Фактичненько. Все достатньо. Штанги – це самий пріоритетний вид спорту взагалі в мірі. Це гармонія розвиття чоловіка. Тобто прямо пропорціонально. Що ліва сторона нагружається, що права. От казалося, ти піднімаєш тяжесті, там, ТСЕ. Ну, позвонки працюють. Ну, тобто вони стягнулись, розтягнулись. Работає на зоні росту. І дитина росте. Вчорка ще принеси, будь ласка, Вік. Тут у нас багато таких людей приходить. От мало хто може тут надовго задержатися. Воно високі нагрузки, ти постійно нервничає, постійно уставши, не вистачає ні на що времени. А ще додався до школи з домашніми заданнями, то буквально час залишається тільки на сон. І багато хто одразу бросає. Я ж наблюдаю за своїми воспитанниками там. В основному Анька. У них мандраж страшний. Ну, коли вона приходить до штан і вже взялася, в неї вже мандража немає. Вона готова сражатися. Анька далі пере. І дівки пруть всі. І пацани хочуть бути лучше, ніж лучше. У мене така фігура, що не дуже виходить бути худою. Поэтому я вирішила, що з цим можна працювати і превратити в мишці. Головне – підняти той вес. З кожними соревнуваннями планка все вище. Спочатку, якщо розказую, всі такі спочатку удивляються люди, але всі приймаються нормально. Були і сльози, і все, але зараз набагато легше. Я отримую кайф від тренувань, мені подобається дуже ця атмосфера і все. Більша частина тренажерів, штанг, оборудовання все робив тренер своїми руками в цьому залі. Ну, ремонт, в принципі, здання все він робив. Ну, так вже допомагаємо, чи можемо. Ну, в основному це його заслуга. Що нас так багато дітей займається цим видом спорту. О, Боля! Ми всі вместе познайомились і дружимо. Маленький страхуємо. Ну, на 10 часов ще должен був. Дуже хороший мужик, так сказати. Ну, як діток, як учу. От вони приходять до мене, да? Прийшли. От у них є отакий гривчик. Ой, 6 кілограм. Поняв? Маленький. І є ось такі палочки. Оце їм даю палочки. Вони в мене стають отак. Поняв? Діточки, тянемо ручки. Вони пух, опустили. Наклонилися. Тепер тазиком встаємо. Раз, встали. Тепер дітки присіли. Дітки присіли, от так. Прекрасненько, давай пригнемо. Ну, просто пригнуть. Вони беруть, оп, пригнули, сіли. О, красиво, у них виходить. Я їх хвалю. Раз, два, наші шире ножички. Ти взяв ребеночка, да, ти як пластилінчик. Виліпив, виліпив, виліпив. Оп, дивися, в нього вже плечики розширилися. Оп, він у нього животик убрався. Він уже раз, вже спортсменчик. 3-4 роки проходить і вже бачиш, що ти з нього зробив. Миш! Тобто, ну, як ваятель, скульптор.
Ну, це наше тут місто. Інтересне. О, покльовочка в мене. Дай, зараз швидко закинемо. Это позитивчик. Ну ты приезжаешь, ты получаешь позитив. Зарядка. Вода, солнце, воздух. Вот это побув, ну, 3 часа. Ну, 4 можно. Ну, то есть, зависимо от того. И ты потом приезжаешь, ты все, ты красавчик, ты чемпион, целую неделю гребешь. Бідолаха. Ну, це інтересно, зараз ми знайдемо. А це Анька перевішує. А це ми тут толкаємо вже оночки, 30 кілограм з нею. А це її перший раз награждають второе місто. Перше соревнування – второе місто. Багато травм в кожного було, там руку сламати, там палець ноги, це якби не падають, там щось вивихнуть, таке травми. Там, ну, буває десь, там щось неправильно як ділять, там розстраюєшся дуже постійно, хто-то плаче в спортзалі. Ну, це все одно питаємося друг друга підбадрювати, якщо була така атмосфера. Ну, взагалі, якщо ти сам не рішишся далі займатися, не перебориш себе, там свій страх, свої переживання, ну, ти не зможеш далі займатися. Тут грація. Ти взяла штаночку, красиво сіла, красиво поставила. Все нормально. Сіж проти тяжкої атлетики. От кого не візьми, любу людину, вона противник тяжкої атлетики. Що є зараз в житті, от, ну, на сьогоднішній день, це все, це благодаря штанам. У мене побіди будуть. Ну, не в мене, в дітей моїх. А я ж з ними, вони біля мене. І все в нас хорошо.